виходячи ну, з нашої там, ситуації, ми просимо дуже гарно. І у нас в Україні ну, завжди там, стандартна проблема, ну, стандартна ситуація, у нас великий нерівновий потенціал, величезний. І нам врешті-решт просто треба цей потенціал реалізувати. Ну, у нас нібито все є, це гарно, ми гарні люди, і Україна гарна, і справи гарні, але щось у нас не складається. І такі речі, як цей чемпіонат, це класний досвід. Напрацювати ну, технології зустрічати гостей, ті ж дороги побудувати, ті стадіони побудувати. І абсолютно щиро скажу, ми зараз заходили сюди це приміщення з МСВМ і обмінювалися думками, ну, наскільки розквітає Львів, наскільки нібито все те ж саме, ті ж самі люди, ті ж самі кав'ярні, знайомі, любимі, той ж запах кави, ті ж самі фасади. А деталі, квіти пофарбовані чистенько, люди такі вже більш розслаблені, люди посміхнені. І воно нібито в деталях, а змінилося все суттєво. Україна змінилася, і я знаю, що є і буде дуже багато негативно, багато критики, як ми прийняли, і взагалі нам навіщо це потрібно, і от, типу, наїхали тут, і там і сміття, і тому подібне, і воно не купилося, ми стільки заплатили, воно не купилося. Я цього не знаю, всі ці деталі, а воно окупиться 100%, тому що саме важливо, щоб ми повірили в себе, що ми можемо прийняти гостей, що ми можемо нормально цей чемпіонат зробити. Важливо, щоб ми цей досвід мали, і ми потім далі спиралися на цей досвід. І саме важливе, що я вважаю, це величезна кількість українських прапорів, які ми можемо їздити. Це такий позитив, воно нібито... В Торонто? Воно нібито дрібничка, але зусилля, ну, наші музичні, ну, там, якісь політичні зусилля, там, якісь офіційні свята, вони стільки не зробили, скільки зробили просто цей чемпіонат, люди поставили пропорційно ці машини. Це дуже важливо, це конче важливо. І те, що наша збірна непогано грає, я ставився завжди до футболу українського, знову програє, знову я не буду ходити на цей футбол, знову це негатив. І мене якось витягнуло на цей чемпіонат шведами. Вони виграли, і вони прекрасно грали, реально класно грали. Чи ще не французи не пішли? Бо відчував, що програє. Рішення мені негатив. Команда достойно грає, ми достойно виглядаємо, і ті іноземці, ті, що дісталися до нас, вони дуже ставляться позитивно до України. І теж такий дзвіночок, я десь півроку тому в Парижі там спілкувався на вулиці в одній кав'ярні з французом. І завжди ця історія, ти звідки з України, а це десь за Сибіром, там у них всі історії, а здрасте, до свидання, там все, вони починають там свої там словами запаси російські витягувати. А перший раз, я живу в Франції, перший раз він сказав мені там, згадав дякую, каже, я був в Києві, це Україна, це прекрасно, тобто починається змінюватися європейський менталітет.